Українці вчитимуть фінансової грамотності. Альфа-Банк Україна та Укрсоцбанк долучилися до святкування Всесвітнього дня збереження, який відзначають наприкінці жовтня у багатьох країнах світу. Але замість одного дня фінустанови вирішили провести цілий місяць заощаджень. Мета – навчити українців правильно розпоряджатися грошима і, головне, заробляти за допомогою банківських продуктів. Германія, Австрія, Швейцарія. Там культура збережень прививалась віками. Людям объясняют с самого маленького возраста, начиная с детского сада, начиная со школы, как правильно обращаться со своими наличными средствами, как правильно строить бюджет, как правильно сберегать на будущее, как правильно накопить себе на образование, на недвижимость. Мы посмотрели, что по европейскому опыту данная практика показала себя крайне успешной. І вирішили присоединитися. Нині, за словами банкірів, довіра українців до фінансових установ відроджується. Клієнти прагнуть заощаджувати та отримувати дохід, користуючись банківськими послугами, зокрема депозитами. Щоб заохотити їх, Альфа-Банк Україна та Укрсоцбанк підготували спеціальну пропозицію – плюс 1% річних до депозитів у національній валюті. Після рання наші клієнти відкривали депозити на більш короткосрочний період, то сьогодні вони готові розміщати свої средства на більш длительні період, зарабатывая при этом больше, имея возможность зафиксировать максимальную процентную ставку на более длительный срок. Мы хотим, чтобы еще больше украинцев, не только наши клиенты, знали и могли использовать преимущества наших банковских продуктов. Лучше принести деньги в банк под 12-15% годовых в гривне, чем положить их под подушку и каждый год терять 7-8% за счет инфляции. Вот это один из базовых принципов, которые мы объясняем нашим клиентам. Деньги должны работать. А работать означает, что вы должны зарабатывать на то, что вы разместили в банке. И депозит, наверное, самый интересный инструмент. Вчитися фінансової грамотності краще з малку. Аби якомога більше дітей були фінансово обізнаними, у центральному відділенні Альфа-Банк Україна та Укрсоцбанку пройшов день відкритих дверей для учнів перших-четвертих класів. Юні гості повчилися заощаджувати та дізналися про те, як працює відділення, банкомати, що таке депозитарій і де він знаходиться, як автоматично рахуються гроші та скільки важать золоті злитки. Банк – це те там, де зберігаються гроші і видають у кредит людям. І вони самі заробляють і використовують економно, щоб ці гроші потім повернути. У банку дуже багато людей працює. Він може заощаджувати, давати гроші. Інформацію закріплювали практикою та цікавими подарунками на згадку.